Четверту річницю кривавих подій Революції Гідності в центрі Ужгорода священики різних конфесій провели молебень в пам'ять героїв Небесної Сотні. Учасники Євромайдану та всі небайдужі ужгородці зібралися разом, аби згадати мирну акцію протесту, яка переросла в кровопролитну боротьбу за європейське майбутнє країни. Серед присутніх були й ті, які безпосередньо знаходились в епіцентрі тодішніх протистоянь силовиками. Майдан пішов наступ, зім'яв ряди Беркуту, Беркут почав тікати, і тоді почалися перші постріли. Тобто я був в районі Жовтневого палацу, піднявся на пагорб, зі мною ще там близько 10 майданівців бігло, і один мужчина біг біля мене, отримав кулю прямо в лоб, і тобто на місці він, тобто від кровотечі, був загинув, тобто його вбили. Ми взяли його, підібрали на якісь імпровізовані носилки і віднесли до сцени Майдану, ну, щоб там його лікарі оглянули, але, ну, як то кажуть, вже було пізно. На площі Театральній, де проходив ужгородський Євромайдан, люди палили свічки в пам'ять за загиблими патріотами. Біля них також було встановлено плакати з зображенням всіх полеглих героїв Небесної Сотні на головному майдані країни. На площі Народній в Ужгороді людно. Сотні містян тримають в руках лампадки. Намагаються запалити свічки попри вітер і між собою промовляють. Дай Бог, аби загибель сотні була немарною. Найголовне з думками тими, що втрачені життя, але ж є надія головна, що вони не дарма. І що ми, діти і внуки, будуть жити краще. Взагалі Україна буде іншою, демократичною. Сумний день, трагічний, тому сподівання на молоде покоління. Звісно, позитивні відбуваються. Так що повільно, але щось відбувається на краще. Я оптиміст. Шкода людей, які загинули. Але сподіваємося, що їхні жертви не були марні. Так в Ужгороді вшанували героїв Небесної Сотні. Символічно на площі Народній, адже саме тут і 4 роки тому було розгорнуто наметове містечко гідності. Пан Петро каже, вважає своїм обов'язком бодай раз в рік пом'янути героїв Сотні, адже саме завдяки їхній жертві в Україні настають зміни. І попри нелегкий період, переконаний, вони на краще. Треба пом'янути тих, що погибли, з надією на те, що краще буде в Україні. Якщо вже не нам, то нашим дітям. Дуже важко йдуть реформи в Україні, але надіємося на найкраще, що воно буде все-таки краще. І люди, молоді люди, які в розквіті сил, віддали своє життя за нас. Під звуки жалобного гімну Майдану пливе кача, закарпатці вшанували героїв Небесної Сотні. Там не знаю. Помінули героїв Майдану. Разом із закарпатським хором помолилися за Україну. А на завершення пустили в небо синьо-жовті кульки, символічно відпустивши всі незгоди в очікуванні мирного неба над Україною. Святий.